Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. І спочатку коротко про актуальні події області. У Миколинцях у дитсадку 12 дітей заразились ентеровірусною інфекцією. Джерела інфекції поки не виявили. Також сьогодні у випуску дивіться про таке. У Тернополі у тиждень сімейних цінностей покажуть документальний фільм «Серце мами Гонгадзе». До Дня учня вчителі поставили на шкільній сцені п'єсу Мольєра. Всеукраїнський турнір з футболу пам'яті тренера Віталія Полянського розпочався у Тернополі. 12 вихованців садка «Ясел» у Миколинцях заразились ентеровірусною інфекцією. Про це повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби області Наталія Грисько. Перших хворих медики виявили 9 травня, тоді заразились 4 дітей. Від 11 травня кількість хворих не збільшилась. Працівники Держпродспоживслужби відібрали зразки продуктів і питної води з кухні дошкільного навчального закладу. Джерела інфекції поки не виявили. Наразі роботу садка призупинили. Після вихідних не збільшилася кількість хворих, так як і була попередня цифра 12, так і є на сьогоднішній день. Знаємо, що діти, стан дітей задовільний. Спалах зафіксований в одній групі, тобто не по садочку. На даний момент проводиться розслідування і дослідження, які вже покажуть якісь результати спалаху і причину. Але наші працівники, які виїжджали в садочок і відбирали зразки з мивів, виявили деякі порушення. Від сьогодні тернополяни повинні подати заяви про перерахування субсидій. Щоб переоформити субсидію, люди можуть звернутися до всіх житлово-комунальних установ або безпосередньо в управління соціального захисту. Місцеві управління уже розпочали перерахунки субсидій за новим порядком. Про це повідомив директор департаменту соціального захисту населення Тернопільської облдержадміністрації Вадим Боярський. Також сьогодні стартує реєстрація абітурієнтів, які цього року вступатимуть до магістратури за зовнішнім незалежним оцінюванням. Це стосується вступників на спеціальності галузей знань гуманітарні науки, крім спеціальності філологія, соціальні та поведінкові науки, журналістика, право, сфера обслуговування та міжнародні відносини. Реєстрація триватиме до 18 години 5 червня. Учасникам тестування необхідно звернутися до приймальної комісії одного із закладів вищої освіти, в якому вони планують взяти участь у конкурсному відборі. Результатом реєстрації є отримання екзаменаційного листка. Основна сесія єдиного вступного іспиту пройде 11 липня, а єдине фахове вступне випробування – 13-го. Про це повідомляє заступник начальника управління освіти і науки Тернопільської облдержадміністрації Ганна Зварич. Правоохоронці затримали жительку Закарпаття за нанесення ножового поранення тернополянину. Повідомлення про пацієнта надійшло до тернопільських поліцейських від медиків. Карета швидкої допомоги доправила 52-річного жителя обласного центру з його квартири до реанімаційного відділення. Із жінкою чоловік познайомився на автовокзалі та запросив до себе додому. Причиною конфлікту стали неприязні відносини. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що потерпілий разом із підозрюваною розпивали спиртні напої, в ході чого в них виник словесний конфлікт, в результаті якого підозрювана взяла кухонний ніж та нанесла йому колоту рану в ділянку живота. На даний час розпочато кримінальне провадження за статтею 121 частини 1 Кримінального кодексу України, тобто умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Підозрювана затримана в порядку статті 208 КПК України та поміщена в ізолятор тимчасового тримання. На даний час вирішується питання щодо обрання і запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У Тернополі у тиждень сімейних цінностей покажуть документальний фільм «Серце мами Гонгадзе». Стрічку репрезентував режисер В'ячеслав Бігун. Автор зі своїм фільмом побував на Волині і Львівщині. У Тернополі «Серце мами Гонгадзе» демонструватимуть протягом 2 днів у школах, університетах та кінопалаті. Далі за сприяння Тернопільської кінокомісії стрічку зможуть переглянути у Зборівському, Монастириському і Збираському районах. Це, по суті, кіносповідь Лесі Гонгадзе, така кінозустріч з нею, з своєю, мабуть, найвідомішою українською мамою. Фільм «Серце мами Гонгадзе» не є чисто юридичним фільмом, хоча так зародився як фільм про права людини, але переріс чисто таку людську драму, особливо після того, як пані Леся померла. Ми вирішили їй віддати головне слово, і це така кіносповідь.
автобіографічна кіносповідь, в якій політичні аспекти, юридичні аспекти, вони, по суті, відійшли на другий план, бо ми хотіли показати генезу цієї жінки, її корені, чому вона приїхала до Грузії. А ми продовжуємо наш випуск. Вчителі Тернопільської школи номер 28 зіграли виставу для учнів. Це п'єса французького драматурга Мольєра «Міщанин-шляхтич». Постановку педагоги приурочили до Дня учня, який проводять у їхній школі. Три місяці вчителі 28-ї школи проводили репетиції. Консультувались і навчались в театралі, щоб приготувати сюрприз своїм школярам до Дня учня. «Міщанин-шляхтич» сьогодні на сцені. Ти вже шляхтич, я не брехай, шаблю тримай. Нарешті подивимося ваш балет і потішимо. У ролі пана Журдена було дуже незвично бачити нашого історика. Це щось таке нове, смішне, хоча він завжди був смішним. Наша директриса, яка була у ролі філософа, справді так вдалося вдачно підібрати роль, тому що вона справді є такою мудрою, як було показано. І дуже незвично, і вчителі дуже класно відіграли навіть, і не скажеш, що це грали непрофесійні актори. Бажаю вам, щоб ваш трояндовий кущ цвів протягом усього року. Вчитель історії зіграв головну роль. Було дуже цікаво вийти в такому образі, оскільки мій гардероб був екстравагантний, і учні побачили вчителя історії, який кожен день ходить в піджаку, в такому цікавому одязі. І десь спершу було таке невеличке хвилювання і, можливо, маленький сором. Ось, але згодом я все ж таки вирішив, що це потрібно показати, учні повинні таке побачити і зрозуміти, що вчителі – це не тільки строгий вчитель, який веде предмет, який ходить в піджаку, в формі, а це ще актор, який дає їм всю свою душу. В ролі інструктора з фехтування дебютувала вчителька початкових класів. Починайте, бийте, раз, два, спокійно, ще. Було важко навчитися фехтувати, рапіру я тримала вперше в руках, але дуже гарний досвід, надіюся, буде де його використати. Ідею зробити дарунок учням в сценічній формі подала директорка школи. Кожного року ми щось цікаве, якусь ідейку придумаємо для дітей. Одного року ми читали реп, іншого року ми танцювали, ну а цього року ми так вже підняли планку досить високо і замахнулися на постановку вистави. Керувати творчим процесом вчителі запросили актрису Тернопільського драмтеатру Ірину Складу. Вчителі більш організовані, їх можна поставити в рамки сьогодні репетиції, вони прийдуть. А не те, що діти там, а я сьогодні не захотів, а там якесь змагання, а там ще сказано прийти на репетицію, вони всі приходять. Хоча для багатьох це було щось нове в їхньому житті, і вчителі фізкультури, а в нас тут є три вчителя фізкультури, вони казали, ми того і пішли вчителі фізкультури, що не треба текстів вчити, а тут довелося вивчити деякий текст. Для них було це щось таке дивне. І ми просто учні шоковані. Ми знали, що має бути якийсь сюрприз, який готують вчителі. І коли ми просто прийшли сюди і побачили навіть початок вистави, ну ми не очікували, чесно. Просто ми знаємо вчителів з боку викладання, з боку того, як вони ведуть свій предмет. І коли ми побачили їх на сцені, ну це дуже класно. 23 травня вчителі вийдуть на сцену вдруге. Відіграють виставу для батьків. Світлана Шумна, Андрій Бодак. Новини. Також 27 травня з 13 до 17 години усі охочі на театральному майдані матимуть можливість поекспериментувати. У обласному центрі проведуть 6-ті наукові пікніки. На гостей чекає 40 міні-лабораторій «Просто неба», винаходи молодих науковців, робототехніка, змагання дронів, виверження вулканів та безліч дослідів, пов'язаних з водою. Наукові пікніки проводять, щоб популяризувати науку серед молоді та розвивати новітню наукову еліту в Україні, повідомила організатор наукових пікніків Христина Білінська.
І далі до новин спорту. У Дніпрі відбувся всеукраїнський чемпіонат з кікбоксингу. У змаганнях взяли участь майже 300 спортсменів з усіх регіонів України. Тернопільщину представляли Андрій Голуб та брати Максим і Сергій Левицькі. У загальному заліку хлопці здобули 3 золотих, 2 срібних та 2 бронзові нагороди. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Хлопці щойно повернулися зі змагань і вже готові поділитися враженнями та розповісти про поєдинки, які принесли їм перемогу. Наймолодший з команди кікбоксерів Максим Левицький спортивними єдиноборствами займається з 7 років. Йому 15. Він – кандидат в майстри спорту, семиразовий чемпіон України та бронзовий призер чемпіонату світу. У його колекції понад 40 спортивних нагород. На всеукраїнському чемпіонаті з кікбоксингу, який відбувся у Дніпрі, здобув 2 золотих медалі. Я змагався з хлопцем, який був з Хмельницької області. Зустрілися ми з ним в фінальному поєдинку. Я отримав 2 золоті медалі в різних контактах. 1 золоту медаль отримав у фул-контакті і 2 золоту в лайт-контакті. Досить важко проводити бої, тому що багато людей, тобі важко настроїтись морально, важко переносити це все. Але якось стараємося перемагати. Потрібно бути впевненим в собі. І як не здаватись, боротися до кінця. Другу сходинку п'єдесталу всеукраїнського чемпіонату посів старший брат Максима, чемпіон України з кікбоксингу Сергій Левицький. У нас в категорії виступали дуже досвідчені спортсмени, зокрема, це майстри спорту, кандидати в майстри спорту. В фіналі я поступився 4-кратному чемпіону світу, майстру спорту міжнародного класу, нашому товаришу з Івано-Франківська. Це перший рівень змагань, де брали участь спортсмени такого рівня, тобто майстри спорту міжнародного класу. Дуже великий показник змагання, зважаючи на те, що це чемпіонат України. Якщо українська команда на всесвітніх змаганнях займає перші місця, і при тому, що в нас є, там, допустимо, 3-4 майстри спорту міжнародного класу, то вони цього разу зустрілися всі на одних змаганнях і показали дуже видовищні поєдинки. Золото тернопільським кікбоксерам приніс і 3-й учасник команди – майстер спорту, чемпіон світу з кікбоксингу Андрій Голуб. Сьогодні спортсмени розпочали підготовку до світового чемпіонату спортивних єдиноборств, який відбудеться у жовтні цього року в Італії. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Всеукраїнський турнір з футболу у пам'яті тренера Віталія Полянського розпочався у Тернополі. Участь у ньому взяли 6 команд, змагання триватимуть впродовж 3 днів. Більше про це у сюжеті Богдана Буденчука. Турнір розпочався матчем 2 команд з Вінниці – «Прем'єр Нева» та дитячо-юнацька спортивна школа імені Блохіна та Біланова. З Блохіна Біланова важкості не було. Суперники були на такому середньому рівні. Беруть участь у турнірі 120 футболістів з Тернополя, Вінниці, Житомира, Чернівців. Це юнаки 2005 року народження. Ми сьогодні приймаємо турнір, граємо з Буковиною, Чернівці. Тренувалися ми гарно, щоб виграти цей турнір. Думаю, що ми можемо виграти. Педагоги і вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл Тернополя цим турніром вшановують пам'ять тренера Віталія Полянського. Ми проводимо 21-й раз вже турнір, всеукраїнський традиційний турнір пам'яті тренера Віталія Павловича Полянського, який все своє життя присвятив футболу, виховував не одного вихованця, футболіста, які грали в командах майстрів. Зазначу, Віталій Полянський працював дитячим тренером у Тернопільській дитячо-юнацько-спортивній школі номер 3. Згодом тренував Тернопільську Ниву. Життя Віталія Полянського обірвалося у 1996 році. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини. Відкритий чемпіонат області зі спортивної гімнастики. Кубок майстра спорту міжнародного класу Інги Шкарупи відбудеться у Тернополі 16-18 травня. Як повідомив головний спеціаліст відділу навчально-спортивної роботи управління фізичної культури та спорту облдержадміністрації Ігор Угрин, у змаганнях планують взяти участь збірні команди юних спортсменок 2004, 2005, 2006 років народження з Хмельницького, Львова, Івано-Франківська, Рівного, Одеси, Харкова та Києва. Ось такі новини на сьогодні. Я бажаю вам мирного та цікавого вечора і до зустрічі тут завтра.